Друзі-виноградарі, всім привіт! 5 вересня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хотів зняти вам коротенький ролик про те, які зелені операції повинні ми провести в вересні місяці для того, щоб підготувати наші лози, наші виноградні кущі до зимовки в цьому році. Отже, друзі, по-перше, хто вже зняв сорта, такі як ультраранні, ранні. Ось перед вами кущ подарок Нікополю. Врожай вже повністю зняти з нього. В вересні місяці я починаю проводити такі операції зелені, як виломка ось цих ось пасенків. Пасенки виломуються для того, щоб наша лоза краще визрівала, краще ушла в зиму визрівшою. Це такі зелені операції, це по-перше, що нам повинно зробити. По-друге, хто ще не зробив, нам потрібно провести чеканку. Що означає чеканка? У мене люди запитували. Ось, дивіться, верхня проволока. У мене до верхньої проволоки вже повністю все обчеканено. Тобто приріст цього року я вже взяв секатором, повністю пообрізав, щоб наша лоза визрівала. По-перше, ми все робимо для того, щоб наша лоза краще визріла, щоб краще заклалася. Ось, дивіться, наприклад, брунька на наступний рік. Ось, дивіться, яка гарна брунічка. То чим краще визріє лоза, чим краще визріє наша брунька, кращий буде врожай на наступний рік. Ще що нам потрібно зробити у вересні місяці, хто в кого є такі проблемні сорта, з якими є проблема з визріванням лози, потрібно робити обробки, перш за все, калієм, додавати в препарати монофосфат калія, різні сульфати калія, магній. Ну, все на основі калія. Тобто нам потрібно проводити обробки по листу раз в тиждень, раз в 10 днів. Треба провести хоча б мінімум 2-3 обробки за цей місяць, щоб лоза максимально повністю визріла. Я ось тільки що проводив обробку. Проводив обробку по листу не для того, щоб лоза визрівала, тому що з лозою в мене проблем в цьому році, слава Богу, немає. Ось дивіться, яка гарненька визрівша. А в мене в кінці, так сказати, вегетаційного сезону, ось наприкінці серпня місяця, в мене появився оїдум. Оїдум пішов по листовому апарату, не на всіх кущах, на деяких з'явився оїдум. Я сьогодні обробляв яшку монофосфатом калія. Обробляв я з розрахунку 70 грам на 10 літрів води, а взагалі для визрівання лози потрібно починати з перших чисел вересня, потрібно починати з 60 грам на 10 літрів води. І кожен тиждень додати 20 грамів, наприклад, 60 грамів, потім 80, потім 100. В моєму випадку, наприклад, 3 обробки з головою для цього вистачає. Так що, дивіться, друзі, не боріться, хто ще не обчеканий виноград, чеканьте. В кого погано визріває лоза, оброблюйте монофосфатом, щоб все було добре. А також не забувайте за ці ось пасиночки. Пасинки нам потрібно виламувати, тому що вони коли задревеніють, потім з ними з'являється велика проблема. Їх потім дуже тяжко виламати, приходиться вирізати секатором. А також в такому стані вони зараз. Їх дуже легко виломувати. Я вже себе майже всюди проламав. На всіх кущах лишилося пару кущів. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте. На все добре, гарного вам дня, до побачення.